Ну що ж, доброго дня, шановні дочки каналу, шановні підписчики, радий тати вас. Сьогодні ми вже почали заносити сховище наші яблучка. Зараз ми покажемо вам наше сховище. Це є звичайне приміщення наземне, яке утеплене пінопластом. 50 мм стіни кирпич товщиною 250 мм. Під пінопластом ще штукатурка 2 см. Утеплене вже другий сезон. В даному сховищі зберігаємо яблучка. В цьому блоці ми маємо приблизно 15 тонн яблук поміщається. В цьому році заходить тільки флорина сюди. Тому поки що в ящичках. Ящички, кубарики, як то кажуть. Перекриття у нас монолітне, товщиною там 120 мм. Над перекриттям йде утеплення також. Ну там звичайне сіно. Ну, тому що воно там зберігалося, руки великі, і воно там виконує роль у нас утеплювача. Ну ось так зберігаємо яблучка, є ще інші бокси, плюс полуподвальні приміщення. В кожному приміщенні десь така кількість яблук поміщається. В цьому році не вистачає нам трішечки приміщень, ну зараз, мабуть, піде реалізація яблук. Починаємо скидати трішки їх, тому що не маємо де зберігати. Урожай ще більше, ніж в минулому році. Скажімо так, тільки в цьому році було яблук нетоварного, тобто здано на переробку близько 10-12 тонн. Це все, що було вражене паршею, все, що було скинуто на землю, те все пішло на переробку. Що ж, все, що я хотів вам показати, я вам показав. Всім успіху, удачі, ставте підпис, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі.